У Генеральному штабі Збройних сил України запрацювала Рада резервістів. До неї увійшли колишні мобілізовані з бойовим досвідом, які мають пропозиції щодо того, як вдосконалити співпрацю ветеранів з органами державної влади і військовим командуванням. Зараз в оперативному резерві проходять службу понад 140 тисяч резервістів. Вже цього року їхня кількість має суттєво зрости, а матеріальне забезпечення – збільшитися. Подробиці розповіли на прес-конференції у Івано-Франківському обласному військкоматі. До Ради резервістів, яка виконуватиме функції колективного дорадчого органу при Генштабі, увійшли представники бойових бригад усіх видів та окремих родів військ ЗСУ. Своєю метою вони вважають взаємодію між резервістами та керівництвом Генштабу, а пріоритетом – перебудову сучасної системи оперативного резерву за найкращими світовими зразками. Зокрема, військові розглядають можливість запровадження швейцарського досвіду, де до оперативного резерву належать понад 1 700 000 громадян. Кожний резервіст знає своє місце в строю. Тобто цей командир навідник, той водій механік, цей снайпер, той штурмовик. Кожний знає свій підрозділ. На всі злагодження люди приїжджають, вони згуртовані, один одного знають, знають, як діяти. Не потрібно якихось проводити ще додаткових навчань. І саме це і намагається закладатися зараз Рада резервістів при Генеральному штабі. От з цією метою було створено. В Україні службу в оперативному резерві запровадили ще 2006 року. Однак тільки протягом двох останніх років вона почала суттєво змінюватися на краще, констатують самі резервісти. Якщо на перших зборах резервістів, мені не дадуть колеги збрехати, резервістів кидали або одну бригаду, або другу, то зараз наводиться порядок. Якщо я служив в десантно-штурмовій бригаді, є закон, за яким я буду проходити збори в десантно-штурмовій бригаді. Не буде такого, що Іван їздить на ці збори, і практично одна людина закривається. Наразі розгляду в парламенті очікує законопроект, який має гарантувати резервістам більше соціальних пільг і суттєво підвищити грошове забезпечення. Проте і зараз громадяни, які проходять службу в оперативному резерві, окрім зарплатні за місцем роботи, отримують ще й додаткові кошти від держави. Беремо рядовий, то під час проходження зборів він отримує порядка 4-7 тисячі гривень, плюс йому до цього зарахують середньомісячне його грошове забезпечення або заробітну плату. І в кінці року, якщо він нормально пройшов у свою програму під час проходження навчальних зборів, тобто, допустимо, в 17-му році, то першому місці, другому місці 18-го року йому ще нараховується премія. У комісаріаті наголосили, що резервісти проходять службу на добровільній основі. Вони свідомо вибирають військову справу, укладають контракт із державою та проходять планову підготовку. Загальна тривалість такого вишколу – до 30 діб на рік. Цей термін може бути збільшений до 3 місяців. У Міністерстві оборони розробили спеціальні інформаційні матеріали, які пояснюють, кого можуть залучити до такого резерву та на яких умовах. Більше ж інформації можна отримати індивідуально у військових частинах, комісаріатах або територіальних центрах комплектування.